Це наслідки чергової ворожої атаки на Запоріжжя та два села поблизу міста. Російські снаряди пошкодили інфраструктуру, постраждала одна людина. Останнім часом окупанти щодоби б'ють по обласному центру. Ракети С-300 забирають життя цивільних, руйнують інфраструктурні об'єкти та житлові будинки. Запоріжці, з якими ми поспілкувалися, кажуть, вже бояться лягати спати вночі. Боїмось. В мене дуже багато оточуючих людей, які лягають спати і говорять, я до 5 ранку не спала. А що ви робили? Я ждала прильотів. А потім, коли вони вже сталися, я заснула, як в тумані, і проспала на роботу. Та найтяжче з малими дітьми, коли їх, сонних, щоночі переводити в безпечне місце. Коли особливо посеред ночі дітей треба підіймати та між двома стінами вести, а вони спати хочуть. У мене дитина 2 роки, і їй це важко сприймати. Тяжеловато, за дітей переживаєш, за родителей. Ну, а так, в принципі, держимося. По місту пошкоджено вже понад 150 будинків. В одних повибивало шибки та потрощило дах. Є й такі будівлі, що отримали більш серйозні руйнування. Наслідки обстрілів щодня усувають комунальні та екстрені служби. Не припиняють російські загарбники гатити її по інших населених пунктах області. Під постійним ворожим вогнем міста та села Пологівського, Васильівського та Запорізького районів. Снаряди, що лишаються після обстрілів, виїжджають ліквідовувати рятувальники. За 7 місяців повномасштабної війни вже знешкодили понад 2000 таких. На Запоріжжі місцеві жителі кажуть, окупанти буквально закидують снарядами їхні міста та села. Касетними снарядами. Попало прямо в веранду, попало тут на втічникам двору, вбило 40 голов птиць, вбило у сусіда, у сарай, потім возле туалету впало. Попри небезпеку, залишати рідні домівки готові не всі. Дехто місяцями живе без газу, світла чи електрики. Підтримують таких людей волонтери, рятувальники та Червоний Хрест. Людям привозять продукти та інші речі першої необхідності. Інна Гого, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».